Так, і понад 2000 військовозобов'язаних, які, скажімо так, уникали з'являтися у військкомати, вже доставили до ТЦК в Києві від початку року. Ще місяць тому ця цифра була менше на 1500 осіб. І загалом, за даними Нацполіції, від початку 2024 року правоохоронці київські отримали від ТЦК близько 6000 звернень щодо встановлення місця перебування громадян, які ухиляються від мобілізації.